туди дуже опасно заходить, бо там зараз до сих пор дуже багато ловушок. А Дмитрий, скажіть, Дмитро, да? Да, да. А що у нас тут? Що це вообще тут? Це наша знаходиться типу як столовая. Ні, наші резерв, типу случай, если, наперед, допустим, піде сложна ситуація напереді, то ми типу як резерв видвигаємося і їм допомагаємо. Типу як резерв. А це часто буває? Буває, да. Ага. Ось, виходить, дивіться, оце. Оце, виходить, вони так по кругу виставлені. Це наші, типу, як виставлені случай на, там, якщо з тилу почнуть обходити, щоб ми могли захищатися. Ага. Зараз ми, проходимо сюди. Осторожно, дивіться. Ето, ви дивіться, ви на Граданських ми захищаємо то, щоб не було проходу цих вражеських сил, там оцих же ополченців, ДНР. Воно чуєте, це наші провокації. Это зараз. Це типу вони провоцирують наших, щоб наші дали відповідку. Це далеко. Бо якби наші стріляли, воно набагато громче було і набагато би виразніше. А это що було? Це була провокація. Це від їхньої лінії, тут все йде ламаний мост далі. Случай засади там, то ми по бліндажу видвигаємося до наших сил. А. От бойниця наша. Це все провода йдуть на кероване, виставлені міни в керованому мінуванні. Це виходить, що в управляємо цьому дозволено. Це якщо случай прориву, наприклад, по тому флангу, то солдат оце ось заходить в бойницю і займає оборону. Ось, наприклад, оттуда нападають, я держу оборону оттуда. Удобно вести защиту. Якщо, наприклад, не вистачає обзору, можу отсюда захищатися. Удобно, просторно, вистачає цей. Воно дивіться, ото, що виходить ще одна бойниця на висоті. Якщо, наприклад, тут обзору не вистачає, якщо, наприклад, противник здалека веде по нас обстріл, ми можемо зайняти позиції, якщо не автоматчики, на висоті. Воно, виходить, бойниця в нас підвищена. І теж для кулеметника, для управляємого мінування, тобто на проводах міни, які дозволені, запевняю, не на неї злікаємо стоїть, а на управлінні. Ага. Вони дозволені, тобто, якщо їх можна зняти. А вони чим стріляють? О, я вам, кстати, можу показати хвостовики, які вони прилітають. Вони стріляють, во-первых, навіть 152-га є, прилітає до нас. Це ракети здорового калібра. Я буквально на днях знаходили з танка снаряди, який не розірвався. Це чудом прилетів до хлопців на пост, але він не взірвався. Ну, видно, що вийшов зі шліфов ствола танка, ага. І він не прилетів, але він не взірвався. І по утилізації ми фотофіксуємо це. У нас є фотографії в штабі, ми здаємо це. Ага. Фотофіксація, щоб бачили, то снаряд підтвердили, що то танковий снаряд, здоровенний, такий десь. Ага. Я його піднімав, бачив, лічно ніс на утилізацію. Стріляють вони 152-ї ракети, я не знаю, 152-го чого, бо там калібр, на них прямо написано, стоїть три зірочки, 152-й калібр. Мінометка б'є, 120-та є, 82-го, я вже навіть не це, вже в порядку вещей. А ви чим відвічаєте? Відвічаємо, у нас максимум це РПГ. РПГ, Барс іноді буває таке. Нас то є чим відвічати, але ми ж не відвічаємо по мінських договоренностях, не можна. А днем або ночі? Ночі, ось, якщо так розібратися, десь у часов 8. Я дзвоню додому, то виходить, обстріл як починається, це все, це біда. Це противопіхотні оці починають зриватися, це в воздухі взривається і осколками криє. Вон туди далі, там воно по бліндажах б'ють, по всьому. Ага. І до нас прилітають, у нас тут теж воронки, якщо хочете, можете подивитися. І тут є воронки, і тут ось воронки. Кругом воронки, прилітає і сюди. Тут вважається це як третя зона, більш-менш тиха. Ага. Хоча тут вона не так і далеко, всі ми тут пов'язані. В атаку, то щоб ми могли зайняти оборону. Ага. Це все підготовлено. Це ось позиція для крупнокаліберного кулемета, яку треба. Ага. Звичайно, це по ступенечках можна вийти, подивитися, це удобно. Поставили, наприклад, висококаліберний, вже сектор можна держати. Ага. Все ось відсюди. Туди як можна з автомата стріляти і все. Трохи це вже є у нас і люди, які погибли, є багато людей ранених.
У нас на позиції теж були ранені, і ну, багато було людей. А це снайперський вогонь чи артилерія? В основному це мінометки. Мінометки, гранатомет, міномет. Ага. Да. І снайпери стріляють, ну, снайперів... А якщо міномет, це не слышно? Це слышно? Слышно, свистить. І коли ось вечором його чуть дуже добре. Свистить. Потім вже всі присідають, бо вже знають, що зараз буде міномет. Просвистіло, потім за десь секундочки-дві мовчить, і потім взрив видно.